Про можливість щепитися у Хмельницькому центрі вакцинації маю намір з'ясувати у начальника управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради Бориса Ткача. Добрий вечір. Вітаю вас. Пане Борисе, ви ж почули, що за ці вихідні понад 1500 жителів Хмельницького, можливо, не тільки, пізніше з'ясуємо, щепилися. Чи на таку кількість розраховували? Ну, ми не розраховували на таку велику явку. Ми перед цим вивчили досвід Тернополя, наших сусідів, вони включилися в цей процес трошки раніше, на тиждень раніше, і ми розраховували десь орієнтовно під 800 вакцинацій, а по суті майже в два рази більше. Перші, особливо перші 30 хвилин вакцинального дня, вони були в такому трохи в хаосі, трошки ми не були готові до того, що люди буквально підуть на штурм, тому що всі хотіли бути в числі перших, хотіли вакцинуватись, переживали, що вакцини не вистачить. Вакцини достатньо. Ну, навіть ми розраховували десь, у нас було 1200 доз, по суті, було трохи більше. Ми з центрів наших ПМСД підтягнули ще певну кількість доз, вистачило на всіх. На наступні вихідні ми так само працюємо. Зразу хочу попередити, неділя, велике свято, вихідний, Трійця, ну і плюс професійне свято медичних працівників, неділю вакцинації не буде. В суботу вакцинація, як завжди, і в наступні вихідні так само ми продовжуємо по вихідних. Центри вакцинації працює вихідні з 9 до 16 години. В будні медичні працівники зайняті трошки іншою роботою, так само вакцинаціями, але вже інших категорій. Більше було все ж таки тих, хто зареєструвався у Дії, чи тих, хто щойно почув, чи проходив повз? Більше було тих, хто не зареєстровані в Дії. Угу. Це просто, ну, не проходили повз, скоріш за все, це була така цілеспрямована акція. Люди чули, що центр відкривається, і вони прийшли вакцинуватись. В Дії не були зареєстровані, але знову ж, десь в сюжеті там звучало, перевага в тому, що можуть вакцинуватися всі бажаючі. В основному це жителі Хмельницького чи довколишніх сіл, а можливо і з міст сусідніх приїздили? В основному це мешканці міста. Поодинокі випадки мешканців ну, навколишніх сіл були. І в принципі ми не маємо права відмовляти нікому. Всі бажаючі мають право вакцинуватись. Якщо людина підписала декларацію з сімейним лікарем, їй не потрібно мати при собі ніяких документів, їхні дані підтягуються з електронної системи. А якщо людина не має декларації з підписаною сімейним лікарем, потрібно придивити паспорт і код. У центрі щеплюють тільки коронаваком, правильно? Так. Згідно нормативних документів Міністерства охорони здоров'я, в центрах вакцинації тільки коронавак. Дуже багато цікавляться, чи вакцина визнана в світі, чи визнана в Європі, чи дозволяється вакцинованим саме коронаваком перетинати кордони. І такі питання, вони не безпідставні, тому що до 1 червня вона якраз не відносилась до цієї категорії, через те вакциновані коронаваком не могли перетинати кордони. З 1 червня цю вакцину визнали Всесвітня організація охорони здоров'я і європейські інституції. І вона внесена в перелік тих вакцин, які дозволяють перетинати кордон. Тобто після повторної вакцинації, ревакцинації, а вона проводиться через 28 днів після вакцинації, можна отримати, ну, наразі ми видаємо вакцинальні сертифікати. Це такий папірець жовтого кольору встановленої форми, завірена печатками, де прописано про вакцинацію. А в майбутньому, з липня місяця, Міністерство охорони здоров'я обіцяє введення вакцинального паспорта. Це буде вже більш такий електронний документ, який дозволить щитувати там чи QR-код, чи якийсь штрих-код. Ну, тобто, от якраз сам факт вакцинації буде закодовано в цьому паспорті. У нас в місті от на сьогоднішній день провакциновано 12,5 тисячі мешканців. І 2,5, майже 2,5 тисячі мешканців вже проведена і ревакцинація, тобто вони мають повний спектр, повний захист дії вакцини. Вони, оці 2,5 тисячі, можуть вже отримати вакцинальні сертифікати. Я сам вакцинувався так само в перший день от роботи центру вакцинації. Почуваю себе абсолютно нормально, задовільно і ніяких неприємних відчуттів не було.
А якщо про от коронавак, відколи почали ним щеплювати у Хмельницькому? Можливо, за цей час щось виявляли? І скільки це часу минуло від перших щеплень коронавак? Були побічні ефекти дії вакцини, ті, які передбачені інструкціями до вакцини. Тобто якась болючість в місці ін'єкції, якесь нетривале підвищення температури тіла, головні болі. Але це все минуче проходило впродовж 1-2 діб. Це побічні ефекти, про ускладнення не йдеться, ніхто не заявляв. Це не ускладнення. Ну, так, я розумію. А про ускладнення не було ніяких повідомлень? Ми сподіваємося, що з кожним разом, кожен день вакцинації буде вакцинуватися загальною кількістю, буде все більше і більше людей, через те бажаючих буде помаленьку кількість зменшуватися. Чи є упевненість у тому, що доз коронаваку для ревакцинації вистачить? 100% я не можу дати такої гарантії. Міністерство охорони здоров'я, прем'єр-міністр України нам обіцяють. Просто з досвіду попередніх, не завжди воно ті обіцянки відбуваються вчасно і саме тоді, коли потрібно. Вже багато і журналістів про це говорили, про те, що AstraZeneca, ревакцинація почалася там на тиждень чи навіть півтора пізніше, ніж вона мала бути, саме через те, що вакцина надійшла вчасно. Все-таки будемо сподіватися, у нас новий міністр охорони здоров'я, і будемо сподіватися, що він своє слово дотримує. А на сьогодні, от станом на сьогодні, скільки є доз вакцини? І от чи на 10, коли має початися ревакцинація, на 10 липня, чи вистачить у того, що є? Ну, ми таке сподіваємося, і буквально вчора прем'єр-міністр України задекларував те, що в Україну надходить велика партія нової вакцини «Коронавак». Він високо оцінив роботу центрів вакцинації, ну, не тільки Хмельницького, а взагалі всіх в Україні. І через те, якщо дійсно ця партія вакцини заходить, то нам вистачить і на вакцинацію, і на ревакцинацію. На даний час в області понад 5 тисяч вакцини «Коронавак» є, і цим ми можемо вже використовувати. А в подальшому все-таки сподіваємося на надходження нової партії. Чи задоволені ви такими темпами, в якому центр працював у ці вихідні? І чи плануєте в такому ж темпі продовжувати, чи якось його коригувати? Коригувати ми не можемо. Були пропозиції якраз тоді, коли черги, коли якісь такі були трошки хаотичні рухи в черзі. Були пропозиції від певних громадян, складайте списки, запрошуйте. Ну, не можемо, ми знов тоді обмежуємо доступ людей до вакцинації. А саме, знову ж, перевага цього центру в тому, що нема ніяких обмежень, всі бажаючі мають право. Через те ми не знаємо наперед, скільки людей прийде, скільки потрібно вакцинувати, ну і якихось списків окремо не передбачається. Але ми будемо вже більш готові до отаких от великих черг, хоча, як кажу, ми сподіваємося про те, що перший ажіотаж першого дня вакцинації пройшов, і в подальшому це буде вже більш впорядковано. Але ми готові, так само будемо підключати муніципальну дружину для того, щоб трошки впорядковувати чергу, якщо виникнуть якісь проблеми.